Ось так, вдосвіта, аби ворожі дрони не зафіксували рух, заходимо з військовослужбовцями Центру спеціального призначення ОМЕГА Нацгвардії України на позиції. Через постійні обстріли військові рухаються в темний час доби. Працюємо з Л-119, гаубиця італійська. Відповідно, відпрацьовуємо по цілям, які нам кажуть. Тобто це в основному піхота, яка прибігає, десь там ховається чи наступає. А також по легкій бронетехніці також можемо працювати. Уже за декілька хвилин військові знищать скупчення живої сили окупанта. Якщо це та ціль, по якій ми вже наведені, то відповідно просто кожен підбігає, знає свою роботу, зняли запобіжника, відпрацювали, доклали. Якщо це якась нова ціль, то відповідно коригуємо, тобто ставимо новий кутомір, новий приціл, знову ж таки навелися, доповідь, працюємо. Це основна бойова частина його. Це зриватель. Без нього снаряд оцей не здетонує. Третій раз. Треба бути. Щойно військовослужбовці відпрацювали по координатам ворожої цілі. Їм знадобилося близько 30 секунд, аби знищити окупанта. Ми працювали по живій силі ворога, яка заховалася в приміщенні. В підвалах вони зазвичай ховаються. Ми дорозбираємо те приміщення, щоб вони вже звідти не вилізли просто. Це приблизно ворог сидить за? Кілометрів 7, напевно, десь в такому районі. І гілячку там забере, хтось поставив. Я заряджаючий і споряджаючий. Моє завдання безпосередньо – це спорядити снаряд, підготувати його для роботи і, відповідно, під час стрільби його замінювати. В нас робота швидка, потрібно швидко відпрацювати ціль, відповідно замаскуватися і в укриття. Робиш один постріл і лягає 5 окупантів, це вже приємно. По таких цілях, укриттях, можна працювати десь і вдень, якщо вони десь показалися. Але наступають вони переважно якраз десь сутінки або сітає. Одна здесь, друга там. Ну, це період, да, да, да. Яка висота у нас? Ще не на робочій, подожди, ще 50 метрів. Спочатку нас коригують, є відеотрансляція, яка йде на КСП, і потім вже ми стріляємо. По відео нас коригують, куди попали, туди-сюди. Відповідно, ми вже поправляємо на гаубиці це все і працюємо далі. А ось так побратими вже готують безпілотник «Лелека» до запуску, аби розвідати позиції окупанта та зафіксувати ворожі цілі, щоб передати їх далі артилеристам. Мою роботу заключається підготовка БПЛА до запуску, зібрати антенну, БПЛА, акумулятори, програмне забезпечення. Це бокси для транспортування БПЛА «Лелека». Складаємо в такі спеціальні пази, як ви бачите, в поролоні. І це завдяки цим пазам ніяких, завдяки цьому поролону пошкоджень нічого не може бути. От відділення для камери, нічна, денна. Десь 15 хвилин і вже борт готовий до взльоту. Сьогодні в нас тільки розвідка. Розвідка по певним квадратам. Можна знайти доволі велике скупчення техніки, тобто такі як ББМки, мотолиги, можна знайти все, що завгодно, навіть ПЗРК-системи. Якщо ми літаємо до 15 кілометрів до ЛБЗ, тобто ми будемо бачити більше скупчення особового складу, бліндажі, наземні споруди і малу кількість техніки, тому ми намагаємося як можна далі відлетіти і знайти безпосередньо велике скупчення противника для подальшого знищення. Коли «Лелека» запускається, керування «Лелекою» передається на ЦУП, до мене на центральне управління. І я далі керую вже самим бортом. висота, швидкість, напрямок, підкориговую вітер, напрямок вітру. І веду до точок інтересу, до цілей. Ми завжди на зв'язку, ми завжди в онлайні можемо отримати якісь додаткові завдання чи коригування місії. Плюс є інакші види розвідки, є фотольоти, які спочатку роблять певний масив фотографій, а ті потім дешифруються. Тобто там більш висока якість зображень, але це статично. Зазвичай наша перевага в тому, що ми дійсно можемо все робити онлайн. На счет 3 готов? 3. Базово Лелека є артилерійським коригувальником. Там є декілька підвидів діяльності, яку ми здійснюємо. Це розвідка безпосередньо. Коли вже є планове завдання на знищення і буде працювати якийсь засіб ураження, тобто артилерія, як правило, або наші власні безпілотні ударні апарати, ми вилітаємо на супровід і коригування. Інший вид діяльності у нас встановлення результату. Тобто буває так, що десь мінували ми дистанційно, буває так, що відпрацювали суміжники. Ми вилітаємо на встановлення результату. Ми кожен день тилу, хоч і працюємо з нашої території, ми можемо залітати і вдень, і вночі туди, куди проблематично було б дістатися пішки або довго, або надто ризиковано. Ну і плюс ми зберігаємо життя наших хлопців. Я пробував і на мультикоптерних літати, і коли я перший раз попав в БПЛА і мені саме на крила, то я зрозумів, що воно мені ближче до душі. Мабуть, що в дитинстві були іграшки на керуванні, тому мене є такий азарт, знаєте, як у дитини, що можна керувати тільки більш значною іграшкою. Всім хлопчикам, ви ж розумієте, гратися з технікою, це ж завжди в кожному хлопчику, навіть в кожному чоловікові живе маленький хлопчик. Це дуже цікаво.